Сьогодні будемо готуватися з вами вже до осіннього сезону. Саме зараз з'являються вже перші осінні колекції в магазинах, але ще тривають розпродажі. Тому сьогодні ми поїдемо з вами на шопінг і я покажу, що варто купувати, а повз що варто пройти. Привіт! З вами Анастасія Кривіцька, стилістка та фешн-експертка. Ну що ж, поїхали! Йдемо на огляд в Zara. Що ж там цікавого вже з'явилося? Дуже класні мюлі, зверніть увагу, це натуральна шкіра, овеча, м'ягесенькі, її така підкладка теж м'яка. І вони в такому цікавому кольорі, тут градієнт від темнішого до світлішого. Тобто, якщо запачкаєте десь носок, не страшно, не буде видно. Класна модель. А в новому сезоні дуже актуальна буде смужка. І смужка не лише на сорочках, а на штанах, на блузах, на якихось цікавих виробах. І ось я бачу в Зарі вже дуже багато цікавих штанів та брюк. Така модель, як банани. Дуже легенькі. Правда, ця модель така більш на літо, але ось, наприклад, вже на осінній період. Така більш щільна модель. Теж штани банани, брюки банани і в тоненьку смужку. І, до прикладу, бачимо ще одну. Теж дуже легенькі. Цікава така смужка. А єдине, що, не звертайте увагу, що якщо ваш тип фігури груша чи з акцентом на стегна більше, то така смужка може візуально привертати увагу і цим самим робити акцент на стегнах. Якщо ви не хочете на цьому акцентувати увагу, то краще не брати такі штани. Повз цю річ точно проходимо, дівчата. Ось бачимо вже бомбер в смужку. Такий кольоровий, яскравий, класно, мені подобається. Ліоцел дуже легесенький. На міжсезоння, на зараз, на кінець літа, на початок осені. Ось погляньте навіть, як це з джинсами класно виглядає. Бачу червоний бомбер. Цього сезону всі будуть ходити в червоних бомберах. Подивимося, але справді дуже цікавий. Спущена лінія плеча. Резинка тут є, але вона, здається, не затягується. Так, вона не затягується. Є підкладка. Давайте приміряємо. Ой, це виглядає дуже ефектно. Мені прям подобається. А якщо ще додати підбори, то взагалі буде вау. Єдине, що тут нічим не захищена шия, тому не на холодний період, є кишені. Класна річ, мені подобається. Ой, дівчата, це щось, не знаю, на багатому. Ні, насправді це виглядає дуже-дуже цікаво, стильно. Така металізована нитка під золото. Це, до речі, віскоза. І такий виходить, це як бомбер, кардиганчик, дуже легкий. Дуже класний. Погляньте, як це з джинсами стильно виглядає. Прямо мені дуже подобається. Я б собі додала такий в гардероб. Але в мене, схоже, є, правда, не металізовані нитки. Тут є ось такий капюшончик тоненький. В цілому дуже класна річ. Така між кардиганом, між худі, між бомбером. Зараз навіть влітку, коли не зовсім стоїть жарко, це літо не дуже у нас спекотне, можна накинути і піти десь на роботу, просто на прогулянку, чи з джинсами, чи з брючками, чи навіть під шорти. Прям супер. Мені дуже подобається. Можна розстібнути на майку, або ось так просто, як я на голе тіло. Кайф. Це щось дійсно цікаве і те, що варте уваги. Ще одна дуже цікава річ в такому азійському стилі, дуже актуальному в цьому році. І, знаєте, зазвичай я не люблю принти, не люблю квіти, але тут прям дуже вишуканий колір, дуже вишуканий принт. Такий він розмитий і дуже ніжний. Прям річ, за яку вас постійно будуть запитувати, де ти її взяла. Чудовий. Чудова така сорочка, як сорочка, блуза, жакет. Трішки короткий рукав, але це так потрібно. Тобто це їхня така естетика, їхній стиль. І ось знову таки зверніть увагу з джинсами, чудове поєднання, такий
casual з трішки азійською естетикою, і це виглядає дуже цікаво в повсякденному стилі. Дуже класний бомбер. Така у нього цікава текстура. А за рахунок ось цієї плісіровки створюється цікавий стильний ефект. Тобто він не просто сатиновий, а ще й така створена плісіровка. Єдине, що він має знову таки, я вже вам розповідала, що він має такий крій, який переходить з акцентом на стегна. Тому не усім може пасувати, але дуже цікава річ, яку можна легко додати собі, інтегрувати в гардероб, в повсякденні справи, і з джинсами, і з брюками. І це можна стилізувати і як на вечір, під якусь вечірню сумку, і босоніжки, червону помаду, так і ось на повсякдення з білою майкою, накинути наверх, з джинсами, з легкими брючками і кедами. Класна річ, я рекомендую. Коли я бачу якісь справді класні речі в моїй естетиці, щось цікаве, нестандартне, я це хочу. Все, напевно, цей топ їде зі мною. Погляньте, як це красиво. Такий, здається, звичайний чорний топ, але за рахунок цієї бахроми, цієї баски з бахроми, це виглядає так якось грайливо, цікаво, незвичайно. І дуже універсальний цей топ, він до всього пасуватиме, до будь-яких спідниць, брюк, джинсів, прям до шортів. Прям класна річ. Треба забирати, дівчата. А знаєте, що ще класно? Що ця баска, бахрома, прикриває животик, якщо вам це потрібно. Сьогодні я взяла на тест позашляховик Nissan X-Trail. Кажуть, це не жіноча машина, тому що вона дуже велика. Але, дівчата, я так не вважаю. Більше того, я завжди обожнювала великі машинки. Відчуваю себе в ній більш впевнено. Тут є система повного приводу і форс. Якщо простими словами, система постійно розподіляє потужність між передніми та задніми колесами, тобто машина сама миттєво контролює кожне колесо. І залежно від дороги і ситуації, автомобіль краще тримається на слизькому або нерівному покритті та загалом їде більш плавно та впевнено. Йдемо на огляд в Massimo Dutti. Я в Massimo і приємно вражена, що в Massimo вже дуже виражена осіння колекція. Давайте зараз разом дивитися. Я вже захватила штани, джинси, про які мрію давно і ніяк не можу знайти ідеальні. Зараз я вам все покажу. Дуже актуальні в цьому сезоні в новому, в осінньому, будуть ось такі бомбери. Знову таки, зверніть увагу, актуальна комір-стійка. Цей бомбер дуже-дуже легкий, це, здається, бавовна. Давайте ми переглянемо точно. Так, це бавовна, але він прям дуже-дуже тонесенький. І дуже красивий ніжно-блакитний колір. Мені прям сподобалося, як вони поєднали їх з цими мюлями. Бачите, поставили. Це буде виглядати розкішно. Також сподобався ось цей такий сарафан чорний, прямий, в ньому нічого особливого, але тим він і класний. Тому що рідко зустрінеш ось такі універсальні, якісні базові речі. Бачу в Massimo дуже багато зеленого, дуже такого красивого відтінку, відтінку хвоя. Це такий жакет в японському стилі з льону. Я б, напевно, льон вже на осінь не радила, але якщо ви хотіли додати собі ось такого стилю жакет-блузу, то щиро раджу, тому що вона дуже цікава і красивий, незвичайний колір, не банальний, не як в усіх. Ось зверніть увагу, знову зелений, такий відразу мені хвоєю нагадує, так, наче зараз запахне хвоєю. Дуже красивий, такий глибокий зелений колір, мені подобається. І класний V-подібний виріз, фактурність, ось ця, яка завжди дуже дорого і стильно виглядає в образах, мені прям дуже запав він в душу. Чудові свінгбеки у Massimo. Я дуже люблю взуття Massimo. Невисокі підбори, глибока така колодка, мають бути зручні. Дуже класні червоні балетки. Знову таки глибока, така якби човник глибокий і зручний. Цим він буде м'яка шкіра. Ще й всередині така м'ягесенька підкладка.
Класна модель, і червоний акцент, актуальний колір трендовий. Буде дуже класно в образах виглядати. А для тих, хто хоче додати собі лофери в гардероб, зверніть увагу на ось таку модель. Саме вони будуть актуальні. Не масивні, грубі на платформі, а ось такі ніжні, охайні, м'якенькі. Такий же бомбер лише в чорному кольорі, дуже класний. Ось погляньте на цю деталь, такий стайлінг, який дуже стильно виглядає. Це про те, що можна ось такі тоненькі лонсліви, джемпери пов'язувати на талію або собі накидати на плечі. Це буде дуже класно. Шкіряний з високим коміром, з красивими гудзиками і має таку трішки наче м'яту фактуру. Мені подобається, виділяється класно. І ось погляньте на ці балетки. В такому кольорі балеток я ще не бачила, тому вони точно будуть акцентною річчю у вашому образі і привертати увагу і збирати усі погляди. М'яка, дуже приємна шкіра, тут також пом'якшення, тому я думаю, вони будуть дуже зручні. Ви не уявляєте, як важко знімати такі шопінг-влоги, оскільки після кожного такого шопінг-влогу щось їде зі мною, і я не можу, дівчата, зібрати гроші. Наприклад, показую вам ідеальні джинси кльош, джинси флерт, висока посадка, щільна бавовна, дуже вишуканий, красивий, чистий такий денім. Є стрілка, ось її отак видно. І, я не знаю, вони прям ідеально сіли, тому що всі джинси кльош, які я міряла до цього, вони були або на низькій посадці, або недостатня довжина. Ця модель, вона просто розкішна і вона їде зі мною. На мені розмір 34, я зазвичай ношу такий розмір і вони сіли ідеально. Я так довго їх шукала. Також сподобалась мені ось ця майка, дуже приємна на дотик і фішка її, бачите, вона така подвійна. Я думала, вона прям шита, але дивіться, вона прям ось так. Супер взагалі. Можна тут відрегулювати собі довжину ось цього подвійності. Не знаю, як це правильно вам пояснити. Дуже класна, дуже приємна. Єдине, що це розмір XS, і на мене вона трішки така, бачите, великувата. Я б, напевно, не брала її чисто тільки через це. Але на комусь вона сяде прям ідеально, тому я щиро раджу. Вона є і, здається, в чорному з білим, і ось в сірому з білим. Тепер увага, бігти і брати. Розкішний бомбер у вишуканому червоному кольорі. І цей колір буде головним кольором нового сезону, тому якщо ви хочете бути в центрі уваги, цей бомбер – це те, що треба. Він регулюється тут по резинці, тобто ви можна сильніше його затягнути чи слабше. Як вам краще, тут є кишені, як бачите, такі потаємні застібки, комір-стійка. Знову-таки продовжується ось ця актуальність на комір-стійку. І цей колір, він просто мене полонив. Погляньте, як це красиво з джинсами. Так просто, а так красиво. Класна універсальна річ, зручна і стильна. І в цьому ж образі не можу не звернути увагу на взуття, обожнюю взуття від Massimo Dutti, і погляньте на цю розкішну модель. Модель Мюлі з витягнутим носочком, дуже м'яка, дуже зручна. Це той самий варіант, коли хочеться, щоб було і стильно, і зручно, і красиво, і пропорції грали правильно. Це ось та модель, я щиро раджу. Боже, я сама думаю, треба її брати і бігти. І, до речі, вони є ще в червоному кольорі. Я щойно їх бачила, зараз я їх приміряю також. Кардигани – одна з просто найзручніших і найкомфортніших речей на міжсезоння. В цілому не тільки на міжсезоння, а й на холодний період. Дуже класний бавовняний кардиган від Massimo Dutti. До речі, ось бавовняний кардиган, він не буде так сильно парити і не буде так жарко в ньому. Тому я раджу якраз трикотаж обирати з бавовни, перевірено на собі. Якщо ви знаєте, якщо бувають такі ситуації, що ви не знаєте, чи холодно, чи дуже жарко, ось бавовна, вона дуже класна для таких періодів. Якісна дуже модель, ось такі гудзики. Мені подобається ось цей рубець.
Що мені ще подобається ось цей комір-стійка, це просто вау. Можна розстібнути, можна залишити так. І таким чином якби і утеплитися, да? Коли холодно і не знаєш, чим би прикрити шию. Прям вау, must have. Окрім цього, носити ми можемо його не лише з джинсами і з брюками, а й зі спідницями, з шортами, наприклад, з міні-довжиною. Теж буде дуже стильно і красиво. Також захотілося вам показати ось такий топ для тих, хто хоче додати трішки вишуканості і родзинки в свої повсякденні образи. Це такий, наче як трикотаж. Погляньте, можна так носити, можна просто ось так одягнути. Це дуже красиво, дуже ефектно. Я щиро раджу для тих, хто хоче додати в свій гардероб чогось такого вау. Ось, і в цілому можна носити її зараз, ще поки тепло. І потім під всякі жакети, під бомбер. Буде дуже красиво. Дуже мені сподобалася ось ця асиметрична спідниця зі шкіри. Вона така, наче замшева, але це натуральна шкіра. І погляньте на цей нестандартний крій, дуже ефектна, дуже стильна. Але в чому її мінус? Тут досить така підступна довжина, тому її важливо носити правильно, у правильному стайлінгу. З високими чоботами буде взагалі бомба. А ось так я б не радила, я б радила або босоніжки тоді вже обирати, або хоча б в'єтнамки, щоб зайвий раз не різати собі пропорції. А взагалі спідниця просто розкішна. І вона на низькій посадці, тому також дуже важливо тут правильно її стилізувати. Також мені сподобалась ось така трикотажна безрукавка, цікавий крій, висока горловина, таке як витягнуте трішки подовжене плече. Дуже красивий, дуже актуальна модель цього року. Я б її собі забрала. Дуже такий цікавий колір, він наче сіро-блакитний. Шкода, світло таке тут не передає, але прям модель супер. Красивий шоколадний бомбер зі шкіри, але ось хочу показати на собі, що ось не усім він пасує. Такому типу фігури, як у мене, точно не пасуватиме, тому що бачите, як це все висить і не підкреслює фігуру. А ось в перевернутому трикутнику, якому навпаки потрібно трішки загладити цю зону грудей, плечей і перенести акцент на стегна, якраз класно підійде. Тому звертаємо увагу, у кого такий перевернутий тип фігури. Тому звертаємо увагу для тих, кому потрібно трішки загладити зону плечей та грудей. І, до речі, ось це розмір на мені S. Так, S. Але у нього дуже красивий колір. Буває такий трикотаж, який одягаєш і виглядаєш просто дорого багато. Ось цей стиль олдмани. І так, ось ці два кардигани, які я вам показую, це саме про цей варіант. Погляньте, який він вишуканий. Видно така прям якість. Цей кардиганчик, як бачите, вже на блискавці. І тут також є комір-стійка, можна відкритися, можна закритися. Як зручніше, дуже якісний, дуже класний. Такий повсякденний, вишуканий варіант, який доповнить класно і джинси, і спідниці. Якщо обирати між цією моделлю і тією моделлю, то я б, звісно, обрала ту модель, тому що вона все-таки трішки цікавіша. За рахунок ось цих гудзиків, ось цього коміру, це така більш базова модель, але також дуже-дуже красива і якісна. Дівчата, зараз буду плакати, бо я і це хочу. Не можна мені ходити по магазинам. Або когось, принаймні, одягати, так приємніше. А то так приміряєш і думаєш, ну що, не можу я стільки одягу купувати. Ой, погляньте, як це красиво. Дуже така легка, здається, тут є ліоцел, льон і ще щось. Дуже класна річ на ось такий період, коли трішки прохолодніше стає, коли ти не знаєш, чи тобі короткий рукав одягати, чи вже довгий. Дуже-дуже класний колір, такий приглушений, наче вилиняний, рожевий. Погляньте, як красиво воно комбінується з джинсами і з цими бордовими
мюлями. Це просто дуже вишукано та красиво. І ось такі речі ми можемо одягати на майку якусь, щоб створити таку цікаву багатошаровість. Можемо одягнути навіть на сорочку, теж буде дуже класно. А ще ось таку річ ми можемо пов'язувати на талію для того, щоб створювати ось цей такий стайлінг. Одним словом, я дуже раджу, в Масімо дуже багато таких речей. Можете підібрати собі свій крій, свій стиль, свій колір, і це буде дуже універсальна і стильна річ. А цю річ хотіла вам показати, тому що дуже вимальовується такий тренд після перегляду десятків показів на витягнуті V-подібні вирізи. Бо навіть ще глибше можна, якщо вам дозволено, якщо ви хочете. Ось такий варіант я знайшла в Масімо. Також побачила, що він є в темно-синьому кольорі. Але мені сподобалася прямо ось ця смужка. Класний такий акцент. Так, ця смужка завжди актуальна, завжди стильно виглядає. І ось як це виглядає, наприклад, з базовими джинсами. Знову таки ми можемо носити ось так, можемо одягнути білизну мережевну або якийсь топ, який буде виглядати ось тут, буде виглядати мережево. Можна сорочку під низ одягнути, а можна пов'язати знову десь на талію, щоб створити такий смугастий акцент. Дуже універсальна річ. І завжди актуально. Але якщо не подобається смужка, хоча вона знову-таки в тренді в цьому сезоні, то можна придивитися до інших кольорів. І що мені подобається в цьому V-подібному вирізі, що воно дуже класно витягує зону декольте, зону шиї, витягує ось цю портретну зону, струнить. Зверніть увагу. Захотілося вам показати ще ось таке красиве поєднання цієї шоколадної спідниці з рожевим і з бургунді. Погляньте, як це красиво виглядає. Ну що, поїхали далі. Боже, скоріше включити кондиціонер. Просто жахлива спека сьогодні. Машинка дуже потужна, з миттєвим відгуком на педаль газу. Тому що X-Trail – це бензиновий гібрид з технологією e-Power. Відчуття, наче їдеш на електроавтомобілі. Він дуже динамічний, плавний, тихий та надзвичайно економічний. Але при цьому не потрібно думати про зарядку, тому що заправляється він бензином. На черзі у нас Манго. Ідемо дивитися, що можна там придбати в свій осінній гардероб. Відразу бачу дуже красиве поло трикотажне. Знову таки зверніть увагу, ось цей трендовий колір зелений. Мені прям він дуже сподобався. І також зверніть увагу на ось цю сорочку на запах. Картатий принт, взагалі принт в клітинка. Теж буде дуже виражений тренд цього сезону. Тут класно, що йде запах і підкреслена талія. І виглядає це дуже так ніжно, охайно і тендітно. Мені прям подобається. Можна навіть ось ці дві речі разом поєднати. Спочатку одягнути сорочку, а на неї ось це поло. І це буде виглядати дуже цікаво. Теж поло є і в пудро-рожевому кольорі, дуже ніжний колір. І цей колір дуже легко комбінується з іншими кольорами. Білизняний стиль продовжує тримати свої позиції серед трендів. Тому, якщо ви хотіли додати, але сумнівалися, чи варто, чи ні, варто, він ще буде з нами не один сезон. Ось таку спідничку, шорти, здається, це. Ні, це просто спідничка, але вона на запах дуже цікава, до речі, така створюється легка асиметрія з мережевом. Ніжна, охайна, красива спідничка в Манго. Можна звернути увагу на неї, вона зараз на знижках, 1800 гривень. А якщо ви шукаєте класний блейзер на такий міжсезонний період, перехідний період, зверніть увагу, в Манго на знижках є з Ліоцело, дуже класна модель. Такий він наче шоколадний, але з сіруватим підтоном. Красивий, якісний, 95% здається Ліоцело. Це гарний склад. Або ж ось є ляні жакети. Якщо ви давно хотіли додати собі ляний жакет, він такий напівприталений і має, бачите, більш теплий відтінок. Класна якість, також на знижках він зараз 2200, супер взагалі. Це гарна можливість додати собі якісний жакет. Цей варіант мені не дуже подобається і тут колір мені не подобається, я б не радила.
А як альтернатива блейзеру, тобто з більш такий кежуальний формат, дуже класний варіант зараз на знижках, ось такий ляний тренч. Взагалі супер, і колір актуальний, стильний, чудовий. Також можна знайти дуже класні брюки. Ось погляньте, розкішні шоколадні варіанти, всього лише 1100 гривень. Або ж червоні брюки і штани в новому сезоні будуть просто як гарячі пиріжки. Ось, наприклад, з льоном можна також додати. Або ж ось, наприклад, Lyocell. Теж вони такий дуже легкий, класний матеріал, але вже виглядає більш зібрано, тому що льон все-таки у нас асоціюється завжди з літом, а це на міжсезоння дуже класно підійде на ранню осінь чи на пізню весну і, само собою, і на літо. Взагалі в Манго поки що небагато таких осінніх речей, але якщо знати, що шукати, то можна знайти дуже класні варіанти або навіть поповнити собі літній гардероб на наступний сезон. Для цього подивіться мої попередні відео і ви зрозумієте, чого вам не вистачає в гардеробі, і можна на знижках дуже класно поповнити собі гардероб. До прикладу, ось такий костюм, жилетка та бермуди буде завжди актуальний, завжди стильно виглядати на літній сезон, особливо якщо ви людина, яка постійно працює в офісі і вам потрібно виглядати зібрано і трішки статусно. Такий костюм – це чудовий варіант. Також в Манго мені дуже подобаються усі сумки, вони є в різних варіантах, бачите, і в різному розмірі, за рахунок того, що вони такі м'які, як мішок. І вони витягують силует, подовжують лінію для тих, кому не вистачає вертикали в образі і постійно потрібно витягувати свій силует. Такі сумки просто найкращий варіант. Ось так, бачите, вона витягує фігуру, створює додаткову вертикаль, тому що якщо це буде каркасна сумка, то вона може додавати додатковий об'єм ось тут, а він часом не завжди потрібний. Тому для тих, хто хоче навпаки струнити свій силует і витягувати, ось такі сумки дуже класно. Плюс їх можна набити всім потрібним. І дуже універсальна модель. Плюс це замша, тому дуже класно виглядає в образах, додає свою фактуру. І замша, знову-таки, дуже в тренді буде в наступному сезоні. В Манго раджу ходити за ось такими цікавими футболками, топами, майками, саме в'язані з трикотажу, тому що ось ця в'язка додає додаткову фактуру в образ. І навіть якщо це поло там, чи футболка буде однотонна в одному якомусь нейтральному кольорі, за рахунок ось цієї фактури образ сам по собі вже буде виглядати цікаво. А ось це поло мені сподобалося тим, що, по-перше, це поло, по-друге, погляньте, дуже красива, вишукана така смужка, чорно-біла, але тут не чистий білий, тут наче такий трішки айворі, молочний колір, гарна така щільна тканина, це, правда, поліестер, але тут є дирочки, тому спекотно не буде, вона гарно тримає форму, дуже вишукано виглядає, до всього пасуватиме. І смужка в новому сезоні буде як ніколи актуальною, в тренді. І ось таке поло я щиро раджу. Зараз вони на знижках, у них багато представлено різних варіантів, можна обрати на свій смак. До речі, на мені розмір М. І оскільки в мене зріст 174 см, я завжди ось таку футболочку беру трішки більшою, на розмір більший, для того, щоб вона ось так вільно сиділа, оскільки тут крій вільний, прямий, не приталений, тому можна взяти на розмір більший. Тут головне дивіться по плечам. По плечам краще, щоб сиділа ось так трішечки навіть більше. Так вона гарніше виглядає. Також хотіла показати вам ще один варіант джинсів, не класичного кольору, а більш цікавого, яскравого. Ось такий варіант в синьому кольорі, дуже актуальному в новому сезоні. Це white leg, і ось так все виглядає в образі. Можна додати собі якогось більш яскравого акцентного кольору в гардероб. Дуже сподобався також ось цей топ, знову ж таки він в такому ж форматі в'язки, це трикотаж, і у нього вже трішки кращий склад, тут більше бавовни, десь 50 чимось відсотків, а може навіть 60.
Класний яскравий колір, до всього пасуватиме, легко комбінуватиметься. Ось така його довжина. І, як я вже сказала, червоний в новому сезоні буде один із найгарячіших трендів, тому серед кольорів. Тому такий бюджетний варіант додати для себе щось більш яскраве, цікаве і цим самим урізноманітнити свій гардероб. Зараз цей топ взагалі на знижках. Придивіться, дуже рекомендую. І ще ця безрукавка взагалі шик. Також такий тренд на безрукавки, я вам вже розповідала. А це я для себе шукаю таку звичайну майку облягаючу. І вона мені сподобалася в цілому, але, бачите, ось тут вона трішки вільна, і це найменший розмір XS-ка. Тому на мене вона сіла не так, як потрібно. Але на комусь сяде просто розкішно. Рекомендую, якщо шукали, такі створювати мінімалістичні, трішки сексі образи. Далі у нас на огляді бренд The Lace. Це український бренд, один з улюблених для мене і для моїх клієнтів, тому що тут красива, стильна база, актуальна роками і справді хороша якість. Давайте дивитися, подивіться, скільки червоного я вже бачу. У бренду The Lace оновлена така колекція в білизняному стилі, дуже багато речей. Ось погляньте, наприклад, дуже цікаві штанішки в такому червоному кольорі, в чорному з мережевим. Є ось ці трендові і актуальні топи. Ось цей топ мені дуже сподобався, зараз ми його разом приміряємо. Також є різні шортики з мережевим. І дуже така цікава модель Аладдіни з мережева. Прозоре мережево. Зверніть увагу, буде дуже цікаво виглядати в образах. Але це на такий більш теплий період. Мережево залишається в тренді з нами, додає такої сексуальності в образ, тендітності, жіночності, чуттєвості. Тому я щиро раджу звертати увагу на такі речі з мережевим. Також бачу дуже багато клітинки, ось такий цікавий костюм, сорочка з шортами. І в цілому це зараз його краще носити, так от на літній сезон, якщо разом. Але можна застилізувати окремо сорочку, окремо там з джинсами, з брючками, спідницями. А шорти можна далі застилізувати, наприклад, з жакетом чи під тренч, теж буде дуже класно виглядати. І ось ще один цікавий варіант сорочки, така подовжена, оверсайз, білим коміром, в цікаву клітинку. Зверніть увагу, для тих, хто любить клітинку, для тих, хто хоче додати щось цікаве у свій гардероб, такі сорочки завжди рятують повсякденні образи і дуже класно і цікаво можна їх застилізувати. Красивий кардиган – це минулорічна колекція, тільки в минулорічній колекції вона була в червоному, і я його забрала з собою. А ось з'явився такий красивий жовтий колір. Дуже класна якість, тримає свою форму, така щільна бавовна. Так, це бавовна 100%. І класний такий витягнутий V-подібний виріз. Також у бренда є ось такі красиві ажурні футболки. Це трикотаж, бавовна. І як я вам вже говорила, такі футболки дуже класно додавати в свій осінній гардероб, тому що вони додають свою фактуру і таку родзинку в образ. Також бачу багато безрукавок в різних кольорах. Залишається з нами цей тренд, і це в цілому така база сучасна. Я щиро раджу додати таку річ собі в гардероб. Вона дуже красиво підкреслює плечі, руки. Прям вау. І зверніть увагу, у бренда дуже класні вельветові штани. Цей колір такий молочно-слонова кістка така, але є й інші кольори. У мене такі в оливковому. Також побачила ось такий класний жакет зі штучної шкіри, куртка. Трішки злегка оверсайз. Вау, мені дуже подобаються ці рукава. Подивіться, як вони кайф. Така створена форма кокона. І створюється дуже цікавий графічний образ, графічний силует, красивий колір. У мене теж є схожа куртка, я її дуже люблю. І цей колір в цілому завжди актуальний восени, тому що він такий глибокий, насичений, бордо, такий колір вишуканого вина. Щиро раджу звернути увагу на цю модель. І уявіть, як це красиво буде, якщо це разом поєднати. Ось шкіра, сатин, мережево,
супер сексі. Перш за все, хочу показати вам ось цей розкішний костюм у такій рожевій пудрі. Дуже красивий, вишуканий. Чудова жилетка з коміром-стійкою, красива посадка. Брюки також у бренда завжди класно сідають. Єдине, що я взяла трошки не свій розмір, можна на розмір менше. На мені зараз XS, а можна XXS. І у них завжди дуже, якщо ви шукаєте брючні костюми собі такі класичні, ось дуже раджу звертати увагу на бренд Lace, тому що у них дуже гарна якість, гарна посадка і чудові моделі у різних кольорах. Дуже універсальний і стильний костюм. Тренд на фактурні деталі, на цікаві деталі в одязі залишається з нами, і пір'я також залишається дуже актуально в новому сезоні, тому якщо ви хотіли додати собі ось такий грайливий кардиганчик, щиро раджу, тому що це виглядає просто дуже мило, скажіть. Погляньте, як красиво цей колір комбінується з рожевим, таким пудрою рожевою. І ось такий готовий образ вже на ранню осінь, та й не тільки, маємо. Дуже красивий. І він ще є у рожевому кольорі також. Можливо, ще в якомусь кольорі, треба подивитися, я щось не помітила. Але на сайті можна все переглянути. Кардиганчик просто розкішний. Дуже красивий топ в білизняній естетиці. Справді такий оригінальний, не банальний, не як у всіх. Мені подобається ось ця коліска. Дозволяє підкреслити талію, можна її вище посадити, можна нижче і тим самим регулювати свою посадку. Дуже легко комбінується з усім, красиве мережево, красивий колір. І це така, знаєте, внесезонна річ, яку можна справді стилізувати і взимку, і зараз, коли ще спека. Боже мій, дівчата, як це супер сексі. Погляньте. І я вся в Total Black, але як це красиво. А трикотаж з високою горловиною, з відкритою спинкою. Це просто. А тут у нас віскозні штани, вкорочені з мережевим. Це так красиво. Наверх просто накидаємо жакет, тренч, пальто, будь-який верхній одяг, і ми готові. Готові до вечірки, готові до робочого дня. Мені здається, такий аутфіт до будь-якої події в житті підійде. Ще один образ з безрукавкою, але вже білою, і з червоними сатиновими штанами. Це дуже-дуже ефектно і дуже красиво. Як я вже сказала, червоний – один із основних кольорів цього сезону, осіннього сезону. Тому це сатинові штани, я взагалі їх обожнюю. І вони завжди актуальні, дуже легкі, дуже зручні. Це класна можливість додати собі кольору в гардероб. Ось погляньте, як це красиво виглядає. Наверх можна накинути чи навіть кардиган, чи жакет і сміливо йти на роботу. Ох, цей найнеприємніший момент паркування, могла б сказати я, але не сьогодні, тому що ж я на X-Trail, а тут, не дивлячись на те, що це справжній дім на колесах, є величезний екран і камери 360 градусів. Тому паркуюсь я дуже швидко і легко і йду далі по магазинам. На черзі у нас український бренд Dia. Перше, що мені кивнулося в очі, це ці спіднички з лелітками. Вони дуже актуальні влітку зараз, але ми можемо сміливо продовжувати носити їх і взимку, і восени. Тому, якщо ви хотіли, щиро рекомендую, вони справді дуже ефектні. Зараз одну з них примірюємо. На сейлі зараз бачу дуже класний бомбер, вітрівка, дуже легесенька, на ранню осінь, чудовий варіант. Що вона зараз у нас на знижках зараз 3190 гривень. Придивіться, дуже красивий колір, свіжий. І бачу, що вона не лише в блакитному є, а також в рожевому. І, здається, ще в білому бачила. Відразу покажу вам дуже цікаве поєднання. Ось погляньте на цю класну бавовняну спідничку. Дуже красивий принт. Знаєте, я не люблю квітковий принт, тому що він рідко буває красивим, але цей прям клас. Дуже такий цікавий, він навіть осінній, я б сказала, тому що тут такі глибокі на кольори і відтінки. І ось погляньте, як це красиво буде виглядати з коричневою сорочкою. Або можна підібрати будь-який інший відтінок з цієї спіднички
спіднички, і це буде виглядати дуже красиво. Під спідничку додаємо високі чоботи труби, наприклад, і це буде дуже красиво. Можна дублянку, можна шубку. Клас. За цією спідничкою, дівчата, потрібно бігти. Погляньте, яка вона розкішна, актуальний крій, асиметрія, цікавий дизайн, нестандартний, незвичайний, неповторний. Далі погляньте на ось цю її тканину, на її фактуру. Погляньте, тут такі наче як трішки витерті клітинки. Далі клітинка сама по собі зараз дуже актуальна. Це просто вау. Зараз носити поки тепло, з будь-якою майкою, футболкою, а на холодний сезон можна додати під жакет, під трикотаж, під високі чоботи. І вона на знижках, тому, дівчата, хто хоче виглядати стильно і цікаво в цьому сезоні, щиро раджу. Нашумівші трендові спіднички з лелітками залишаються актуальними в новому сезоні, тому хто хотів додати, мав сумніви, то я щиро рекомендую, тому що в цілому ми можемо носити її круглий рік. Ось, до прикладу, хочу показати вам відразу готовий образ з бомбером. Підібрала такий ніжно-рожевий колір, і це разом дуже красиво виглядає. Ось так, погляньте. Розмір на мене трішки маленький, але суть ви зрозуміли. Вітрівка, бомбер залишаються з нами, залишаються актуальними. Взагалі будуть, напевно, одні з найактуальніших серед верхнього одягу. Тому щиро раджу, хто хотів додати. Ось у Dia зараз на знижках дуже красивий колір, і не лише він в такому кольорі є, а й інші кольори. Придивіться, класний такий колір, освіжаючий. І погляньте, як це красиво виглядає ось спідничкою в лелітки. Також хотілося відразу вам показати такий більш повсякденний образ, зручний на щодень. Наприклад, вийти в парк з дитиною чи на прогулянку з песиком. Ось погляньте, які дуже класні, легкі спортивні штани на резинці. Зараз теж на знижках. Як це класно виглядає разом з цим бомбером. Таке ось наче звичайне поєднання, бомбер, вітрівка, так, і спортивні штани. Але за рахунок правильного крою, за рахунок цікавих кольорів і класних тканин це виглядає дуже стильно. Принт горох взагалі восени трішки відходить на другий план, але це базовий принт, тому якщо в вашій естетиці, в вашому стилі присутній принт горох і ви його любите, сміливо продовжуйте носити. Особливо погляньте на цю красиву спідничку, я хотіла вам її відразу показати, тому що мені, наприклад, принт горох трішки набрид, але ця спідничка дуже красива. Вона йде з таким підюбником і створюється така багатошаровість. Тут класна резинка, теж цікавий акцент. Тому вона більш стильна, вона більш грайлива, цікава, її хочеться розглядати, її також можна носити і з цим бомбером рожевим, і ось просто з чорною майкою, футболкою, з будь-якою сорочкою. Дуже красива спідничка, теж вона зараз на знижках. І хочеться також сказати про те, що не боїмося носити такі літні, як би здавалось, спіднички взимку. Додаємо високі чоботи, додаємо, наприклад, тут якийсь трикотаж зверху, можна якусь шкіряну куртку, чи бомбер, чи дублянку. І це буде виглядати просто потрясно. За цілий день з Nissan X-Trail я реально кайфанула. Тут безліч допоміжних систем керування, сенсорний дисплей, просторий якісний салон, електропривід багажника, машинка з комфортом преміум класу. А в салонах дилерських центрів на вас уже чекає такий же X-Trail, тільки в оновленому дизайні. Дуже рекомендую записатися на тест-драйв, посилання залишу в описі під цим відео. Сподіваюся, це відео було цікавим та корисним для вас, і як завжди, воно вам сподобалося. Обов'язково про це дайте мені знати в коментарях. Ну а з вами була Анастасія Кривіцька. До нових зустрічей!